Допомогти, підтримати та прихистити – саме такими принципами керуються буковинські волонтери. Допомога дітям, військовим та переселенцям залишається основним пріоритетом для роботи волонтерського руху Буковини. Це речі, які нам регулярно приносять добрі люди. І благодаря цим добрим людям ми маємо, що одягати бідних і нещасних людей. Ці всі речі для переселенців, і виходить у нас так. Значит, все, что здесь у нас приносится, все там на складе распаковывается. Лишние вещи мы отправляем на Изюм, на Харьков и на этот, господи, на Славянск. Мы так с ними сотрудничаем, потому что у них больше намного людей, больше вещей нужно. Вот. Получается, и наши люди одеваются. Плюс, если у нас еще есть лишние вещи, мы еще на наши психоневрологические інтернати розвозим. Ось так починається чи не кожен день роботи волонтерів. Катерина Пономарьова заснувала волонтерський рух Буковини ще на початку березня минулого року. Спершу допомагала переселенцям з Криму облаштовуватися в Чернівцях. Та війна на Сході змусила опікуватись ще й переселенцями з Луганської та Донецької областей. Ми всіма опікуємося, коли люди потребують допомоги, бо не всі звертаються, хтось влаштовується. Да? Но у нас зараз знаходиться десь біля, в районі 2,5 тисячі переселенців. Через нас пройшло трохи більше, тому що просто є люди, які повернулися. Бути волонтером легко, запевняє переселенець з Криму Андрій. Головне – допомагати щиро, тоді волонтерська праця і справді приноситиме користь. Коли це по душі, то це легко. Коли це, ну, чоловік просто для галочки приходить, відмітиться, що от зараз я допомогу карму себе очистити, то, ну, у цих людей нічого не виходить. Коли просто ходиш, ну, з чистим серцем, душою, то все легко йде. Всім допомагають, починаю від бытових питань, всіх, що кому треба. Заканчиваю вже чисто психологічною допомогою. Коли ти робиш це від щирого серця, ви знаєте, от до нас, коли приходять волонтери сюди, і вони там хочуть допомагати комусь, одразу стає питання. От вони хочуть, да, записатися в волонтерський рух. Перше стає питання. Ви хочете допомагати якійсь конкретній категорії людей? Чи ви будете працювати з усіма людьми? Коли людина каже, що я хочу працювати лише з військовими чи лише з пораненими, ця людина не може бути волонтером насправді, тому що не можна відкрити серце наполовину. Серце можна або відкрити, або закрити. Не можна, наприклад, любити військових і ненавидіти переселенців чи навпаки. Потрібно працювати з усіма категоріями. Волонтером бути легко, насправді. Легко. Якщо ти цього дійсно бажаєш. Пані Ніна нещодавно переїхала з Донеччини. Жінка розповідає, покинула домівку через побоювання за життя дітей та внуків. Нині допомога волонтерів, як ніколи, на часі. У нас мальчик в школу ходить 8 років. Ми сподівалися, що от вже закінчимо учебний рік і уїдемо додому. От. А тепер почалися знову события. І тепер не знаємо, коли ми попадемо. Трудно дуже. От це допомога. Конечно, хоть это и то хорошо, а если бы и этого не было, то вообще бы. Мы же приехали без вещей, приехали зимой, не надеялись, что так долго будем. Легких вообще вещей не было у нас. Волонтерський рух Буковини нині опікується більш ніж 2,5 тисячами переселенців. Допомагають армійцям, доставляють допомогу на передову та в інтернати. Та незмінним гаслом залишається допомогти, підтримати та прихистити. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.